Ну, насправді, ми теж сумніваємося, що у вівторок буде вирішення цього кризису, тому що сьогодні є багато невирішених питань, і та програма, яку заявив Володимир Бройсман, не дає нам сьогодні відповідь на основні питання. Ми вимагаємо від нього свою позицію по землі, свою позицію по оподаткуванню пенсій, свою позицію, скажімо, по пенсійному вікові. Так? Тому що не може сьогодні прем'єр виходити на арену і казати, що ми виключно обтяжені зовнішніми зобов'язаннями і повинні їх виконувати. Ми в першу чергу обтяжені своїми обіцянками перед народом України. Тому, якщо це обіцянка Гройсмана, тоді ми нічого не бачимо, ми бачимо тільки узурпацію влади, коли президент хоче мати найбільшу фракцію у парламенті, а з підтримкою Опоблоку інших олігархічних, в принципі, підмінити ту коаліцію, яку створюється. З другої сторони, він хоче управляти Кабінетом міністрів і мати президентську вертикаль. Таким чином, ми практично маємо в тій моделі, яка сьогодні запропонована, повну узурпацію влади. Я дуже поважаю Володимира Гройсмана, він має дуже великий досвід адміністративної роботи, як мер міста, показав результати, але він повинен сьогодні дати собі відповідь. Він буде тінню президента Порошенка, чи він хоче мати майбутнє в політичному сенсі в Україні? Юрій, чи він буде самостійний ваша прем'єр? Фракція буде підтримувати кандидатуру на сьогоднішній день Гройсмана? Ми не готові підтримувати Гройсмана. Не готові. Тому що він задасть одні місця, першим, що ми не почули, і ми завжди говорили, ми хочемо програму почути одразу. Нам без різниці, Яресько чи Гройсман. Нам головне програма, яка Юрій, відповідає нашим. Юрій, а якщо дадуть місце в Кабміні, говорять, ви два хочете. Справа в тому, що говорить будь-хто. Так, говорить там і місце в Кабміні. Юрій, там... ну от знаєте, вам, вам вірить як-то, не лично вам, радикальна партія, після того, як ви за 4 години до бюджету його критикували в пух і прах, і ну, слова там хорошого не знаходили, а потім дружно подняли руки і об'яснили спасением страны, то кто знает, что вас заставит в этот раз, в очередной раз спасать страну і проголосовать за Кабмін? Меншу систему, тому що от ще було основне питання у Яценюка. Що йому постійно хтось заважає? Міністр не його, той не його. Ми пропонуємо сьогодні БПП і фронту змін повністю сформувати уряд без нас. Щоб вони несли відповідальність на дві найбільші фракції. Ми готові очолити Верховну Раду, і ми забезпечимо, що та коаліційна угода, яка сьогодні є, вона буде мати номер один. Ви хочете очолити Верховну Раду? Так. Ага. Але Верховна Рада... Я правильно розумію, що все-таки в цих торгах ваша фракція... Це є баланс. Секундочку, Валентин. Юрій, давайте уточнимо, це дуже цікаво. В руках банку всі три гілки влади. Юрій, ну не делайте вид, що ви мене не слышите. Юрій, я правильно розумію, що торги все-таки з вами ведуться, і ви готові підставити своє плечо новій коаліції і новому Кабміну Гройсмана в обмін на пост спікера Верховної Ради для Ляшка. Дивіться, ми в першу чергу готові підставити плече країні, яка сьогодні в проблемі. Це був альтернативний вопрос, так чи ні? Я правильно розумію, чи неправильно розумію? Політика – це завжди питання розподілу влади. Закон навіть так і пише, що політичні партії – це організації, які борються за владу з метою реалізації власних програм, яким доручили народ України. Тому коли ми говоримо про те, що хтось іде в політику, не борючись за владу, ми брешемо. Політики всі борються за владу. Питання, як вони їх хочуть використати. Чи вони хочуть зробити для країни щось добре, ну, чи вони хочуть розікрати бюджет. Благо України. Скажіть, що ви просите в обмін на свою поддержку. Розумієте, це як ми раніше завжди спекулювали, що бюрократизм – це погане. Я мрію, щоб в країні були справжні бюрократи, які до одної букви виконують закон і нічого лишнього. Юрій, я вам вірю іскренні, що ви радієте тільки за судьбу українців і України в будущем процвітаючого. Що просите за це? Ну, понятно. Ми поки що, ми відверто, ми чітко ставили питання не про розподіл Кабміну, а про ті реперні точки, які є нашою програмою. Якщо ми їх вирішимо, тоді, в принципі, ми навіть сьогодні, на сьогодні, не розглядаємо жодного нашого міністра. Хорошо, а якщо програма, але без єдиної должності? Нормально. Нормально? Нормально. Хорошо, запомнимо це. Спасибо.